Доброго ранку, Вінниччино! Прокидайтеся разом із телеканалом «Віта» та ранковою патріотичною програмою «Світанок». Я рада вас вітати, ну і хочу інформувати вас відразу. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, як можна провести свої вихідні цікаво та вдало. Тетяна Казка у рубриці «Афіша» все вам розповість. А от у рубриці «На власні очі» ви дізнаєтеся історію Марії Федорівни, яка вже понад 55 років працює у планетарії. Ну і у інтерв'ю ви познайомитесь із Катериною Лакомською, яка розповість, як краса рятує світ і чому не потрібно відкладати життя на потім. Тож, залишайтеся з нами та дізнавайтеся про усе найпершими. В день білої красуні Венери, богині кохання, невістки Юпітера, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас доба дерева, тобто доба вибору між добром і злом. Місяць попереджає, нас сьогодні будуть спокушувати. Так що, якщо ви отримаєте якусь пропозицію, гарненько подумайте, перш ніж дати відповідь. В цей день ми можемо відшукати речі, які пропали. Ну і день сприятливий для пошуку людей, які пропали під час війни, і діток. Надзвичайно гарний. Будуть позитивні результати. Місяць сьогодні продовжує свій рух по знаку стрільця мудро кентавра Хірона. На пів коня, на пів людини дуже влучно стрільця. Ми знаємо, що стрілець – це ядро нашої галактики. Недавно навіть в ньому було відкрито малесеньку чорну діру, масою лише в 4 мільйони мас Сонця. В дні стрільця у нас дуже вразлива наша печіночка. Дуже добре потурбуватись про протилежний знак. Це близнятка, які відповідають за наші легені, за наші руки, за наші плечі. Так що ідеальний день, щоб їх сьогодні полікувати. Ну і, звичайно, дуже добре побувати на свіжому повітрі. Погода цьому поки що сприяє. Сьогодні дуже добре розпочати підготовку до квашення капусти. Завтра місяць буде в Козерозі. Саме сприятливий день. Так що сьогодні придбаємо моркву, придбаємо капусту. Завтра починаємо її сікти. Буде неймовірно смачна, довго зберігатися. Гарантовано. І також не забудьте завтра перевести наші годинники на годину назад ввечері, або зробити це в неділю. Сьогодні ще й день дідусів і бабусів за пропозицією Організації Об'єднаних Націй. Ну а завтра у США день кішки. Ось так багато днів, присвячених нашим хвостатим улюбленцям. Ну, а нам усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил. Так, мабуть, саме час придбати собі електромобіль. До речі, цікаво почути думку вінничан, як, на їхню думку, ми ще можемо зберегти нашу із вами екологію. Ходімо, перевіримо. Намагаюся сортувати сміття, використовувати миючі засоби, наприклад, шампунь, твердий шампунь, тобто вже немає відходу від різних цих баночок, пляшечок. Потім я використовую косметику, куди можна, від якої можна повернути тару на переробку, або взагалі фірма, якою я користуюся, вона приймає свою тару назад, і тому вона не викидається, а йде знову в використання. Змінювати свої звички по споживанню. Звичайно, поліетилену, всіх тих таких виробів. І можна переходити на щось інше, хоча то дуже складно, я кажу, змінити свій побут на щось інше. Брати, наприклад, не поліетиленові кульочки, а паперові. Це дуже просто і дуже економить і продукти, і так само час наш, щоб потім не сортувати. Так само сортування сміття окремо сортується поліетилен, окремо папір, окремо пластик, все сортується окремо. Багато хто зараз так намагається частіше користуватись замість звичайного транспорту, там автівок, хтось може пересідати на велосипеди, на ці електросамокати. Частіше користуватись громадським транспортом, тими самими трамваями, тролейбусами. Це і бюджет міста буде так, внесок суттєвий, воно
і розвиватись буде ця вся інфраструктура. Використовувати шопери, замінник пластиковому пакету, який ти можеш брати куди завгодно, в магазин, на роботу, на навчання. Можна використовувати пакети не один раз, їх можна зберігати, використовувати вторинно. Та багато чого. В кожному повсякденному якомусь якісь дії ми можемо знайти збереження екології. Не можна викидати сміття, спалювати листя, брудну воду виливати, зливати, скажімо так, в річки, в ставки, не захаращувати взагалі. Збережжя не тільки річок, а й доріг, викидом, скажімо так, всяких папірців, стаканчиків і тому подібне. Вітання усім глядачам. Сьогодні розбираємося із питанням обмеженої придатності до проходження військової служби, непридатності до проходження військової служби та придатності. У чому різниця і чим керуватися для того, аби з'ясувати зміст цих понять. Відповідно до положення про військово-лікарську експертизу, який затверджений наказом Міністерства оборони України номер 402, визначено, що військово-лікарська комісія може видати два або фактично три висновки під час дії воєнного стану на території України. Для військовослужбовця це може бути висновок про придатність до проходження ним військової служби, і в даному випадку це дає право в подальшому проходити військову службу у одних із військових частин нашої держави. Другий висновок – це висновок про непридатність до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. Такий висновок надає право як бути звільненим від мобілізації, наприклад, якщо ви ще ж в службу не приходите, або якщо ви вже є діючим військовослужбовцем, то це є підставою для звільнення вас з військової служби на підставі частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. У даному випадку виникає питання з приводу обмеженої придатності, що і які правові наслідки воно тягне за собою. Необхідно зазначити про те, що обмежена придатність встановлюється за винятковими видами хвороб, які затверджені цим же ж наказом 402, і передбачає, що особа повинна проходити військову службу, але в даному випадку не залучається до виконання бойового завдання. Всі виплати за цією особою військовослужбовцем зберігаються на рівні тих, які виконують бойові завдання. Але в даному випадку вони не будуть отримувати тих виплат у розмірі там 100 тисяч гривень, які здійснюються на передовій під час виконання бойових завдань. Однак обмежена придатність дає можливість носити звання офіцерське, так, проходити військову службу і керуватися усіма гарантіями військовослужбовців. Сьогодні обмежена придатність не дає права звільнитися від проходження мобілізації під час дії воєнного стану або особливого періоду. І сьогодні обмежена придатність не є підставою для звільнення. Тому це ви повинні враховувати, будучи або вже на військовій службі, або перед тим, як ви проходите військово-лікарську комісію під час мобілізації в особливий період. Знайте свої права, будьте свідомими і до нових зустрічей. Зараз панує багато роздумів про те, чи потрібно бути жінці красивими, чи користуватися парфумами, чи наносити помаду. Зараз багато сумнівів, але все ж, друзі, давайте згадаємо жінок під час Другої світової війни. Вони фарбували вуста червоною помадою та дбали про себе, навіть тоді, коли було важко. Я розумію, що жодна помада не виграє війну, але все ж це певний символ, за який ми боремося. Боремося бути вільними та, звичайно, жити у своїй незалежній державі. Тож сьогодні я буду говорити про силу краси з Катериною Лакомською, яка перетворила свій салон на певний мистецький простір, де не тільки чепурять жінок, а ще й збирають кошти для наших військових, аби вони відстоювали кордони нашої неньки України. Катя, доброго ранку тобі. Добрий ранок. Тож, хочемо тебе найперше про що запитати, чи ось жінки йдуть робити певні процедури. Зараз жінки прокидаються і вже давно прокинулись, тому що краса врятує світ. І їх особисто також, тому що вони, створюючи для себе приємний настрій і красиву зачіску, красивий макіяж, вони радіють життю і далі продовжують жити, не відкладають життя на потім. Тож, які процедури зараз обирають жінки, що є найпопулярнішим?
Найпопулярнішими є, звичайно, фарбування і стрижки. Також лікування волосся проводять, і ці процедури радують жінку. Вони дають їй натхнення, в неї з'являється вогник в очах, і вона просто не виходить з салону, а вилітає щаслива, з крилами. І свого роду краса в салоні – це така психотерапія. Вони також трішечки розслабляються, і наша професія додає їм щастя. Що зараз обирають наші українки, наші вінничанки, можливо, і, звичайно, переселенці? Чи хочеться їм щось таке, знаєте, сталого, чи все ж таки чогось незвичайного? Є якісь крейзі зачіски або крейзі фарбування, які зараз хочуть сьогодні українці? Саме таке складне фарбування, яким я пишаюсь, яке я зробила, ми робили прапор на волосі. Переселенці з Харкова, дівчина сама захотіла це фарбування. Це було непросто, тому що полоска синя, полоска жовта. Потрібно було, щоб не перемішались ці кольори, щоб не було зеленого. Це треба було зробити з першого разу. І це було просто ефект вау. І вона потім казала, що її ловили на вулиці, обнімали, і казали «Слава Україні, героям слава!» І це було дуже приємно. Також у нас є різноманітні яскраві фіолетові, рожеві, малинові, сині, різні відтінки, які тільки завгодно. Крейзі кольори для нас – це саме улюблене насправді. Тож все ж таки вінничани охоче, так? Хочуть зараз змінити. Більший відсоток став, коли жінки все ж таки хочуть чогось незвичайного, кардинально різного. Напевно, що в нас завжди були такі кардинально різні. В одному залі може бути клієнтка з яскравим волоссям і одночасно з натуральним робити такі кардинально різні процедури. Але воно поступово під час війни початок з 0% перейшло там до 50%, і от зараз там до 80% вже люди роблять все для себе, щоб бути красивими, яскравими, натхненними. А який відтінок найчастіше вони обирають? Да? Тобто, що якщо ми говоримо про яскраве, про крейзі, то що це за відтінок? Наш салон красивий, він в рожевому такому кольорі. Саме найчастіше чомусь, можливо, це так співпало, у нас рожеві відтінки. Рожеві, малинові, ну і ще відтінки фіолетового, такий перпл теж. А кому такі відтінки вони підходять? Так? Кому варто от задуматися над такою крейзі зачіскою, аби змінити трішки свій стиль? Пасує, звичайно, дівчатам-підліткам, якщо це прям кардинально все волосся, їм це найкраще пасує. Можна не обов'язково фарбувати волосся, можна наростити кілька прядочок або заплести косичку кольорову з каникалону. Розкажіть, будь ласка, про ваші івенти, які ви організовували тут, аби допомогти нашим військовим на передовій. Ми разом з нашим колективом та нашими клієнтами збирали кошти на дрон для нашого знайомого військового. Це чоловік нашої бровістки. І досить вдало це вийшло, досить швидко. За 2 дні ми зібрали потрібні кошти, придбали цю пташку, ми так назвали пташка, відправили його. Він прослугував близько 2 місяців. І потім військовий нам показав, що зробили з ним рашисти, з цим дроном. Він просто його збили, але ж ми далі не зупинились і продовжили допомогу. Потім збирали кошти для інших потреб військових, ми забезпечували їх чим могли, що їм потрібно було, що могли зібрати дівчата. Це були бронежилети, були плитоноски, берці і різні медикаменти. Ми залучили допомогу діаспори з Португалії, з Швейцарії. Вони допомагали грошима і також провіантом. Ми отримали 10 величезних коробок з їжею, з консервами, з різні коробки з медикаментами, спирт, різні ліки були. Ми це все зібрали і відправили на передову. І також була виставка. Виставку ми проводили в салоні. Це був такий івент. Я, звичайно, сумнівалася, як це має прийти, тому що війна, чи прийдуть люди, чи їм буде цікаво. Але потім зрозуміла, що їм хочеться. Не було в Вінниці ніяких подій тоді. І люди хотіли прийти і подивитись на красу. Ми створили такий простір краси. Це були мої картини і моїх клієнтів. Гроші ми збирали на армію, деякі 100%, деякі частину коштів відправляли. Це було на 2 машини, ми перерахували коштів. Одна спеціальна медична машина була,
і збір на організацію по виробництву тушонок. Також окремо ми збирали кошти для тваринок, яких позвозили з гарячих точок. Це був питомник в Староконстянтинові, а також для нашого притулку в Сабарові ми направили корм, який зібрали тут. Це було 23 кілограми, якщо правильно пам'ятаю, корму, також деякі крупи. А грошей ми зібрали близько 20 тисяч гривень. І все це перенаправили, ось так розподілили рівномірно. Це було дуже круто. Ще хочу запитати вас про акціон «Грушевий». Дуже цікавить, як ви саме придумуєте, аби залучити людей до маленьких хоча б донатів, аби люди не зупинялися і донатили, як то кажуть, продовжували допомагати нашим військовим. «Грушевий аукціон» – це було як привернення уваги до нашого нового збору для нашого друга, нашого клієнта, військового. Він пішов добровольцем, і йому потрібна допомога, і ми вирішили, щоб більше було охватів в Інстаграмі, це привертає увагу. У нас лакомка салон і лакомка гарден. У нас груші та яблука, які ми також для армії направляємо, щоб вони трошки поласували цим смаколиками. І ми зібрали урожай, який має грушки-гіганти, дуже солодкі, і вони мають величезний гігантський розмір. Сама велика грушка цьому сезоні – 685 грамів. Ці грушки-гіганти приємно так розігрувати в аукціон, тому що такого ніде не знайдеш. Яким чином можна отримати цю грушку-гігант і як можна долучитися до вашого аукціону? Розкажіть, будь ласка. На сторінці Instagram «Лакомка салон» можна в постах знайти ці аукціончики. В нас їх планується 10. Аукціон приходить так. Ми встановлюємо першу суму, це 50 гривень, потім хід ставки 10 гривень. Кожна людина може підвищувати ставку, і хто найбільшу суму за грушку залишить, той отримає її. Ви як жінка, ви як власниця салону, розкажіть нашим вінничанам, чому потрібно все ж таки дбати про себе? Коли жінка задоволена своєю зовнішністю, вона може зробити дуже багато всього. Не тільки для себе, а й для країни. Коли просто неймовірна сила в руках, в голові, в душі, вона може просто надзвичайно багато. Катя, дякуємо вам за те, що ви даруєте красу, за те, що ви даруєте впевненість в наступному дні. Адже коли, як ви самі сказали, жінка красива, вона може просто долати гори і допомагати, звичайно, своїм чоловікам та сестрам гнати ворога геть. Жінки, залишайтеся красивими, підтримуйте свою красу, зовнішність, надихайте себе, надихайте військових і разом до перемоги. Вінничан закликають кріпити на одяг світловідбиваючу стрічку для безпеки на дорогах у темну пору доби. Таким чином водії зможуть краще бачити людей, які переходять дорогу чи крокують узбіччя. Особливо це важливо дітям, які подекуди дуже непередбачувано поводяться на дорозі та наражають себе на небезпеку. Відтак батькам варто подбати про те, щоб діти залишалися помітними. 109 років сьогодні виповнюється трамвайному руху. На честь цього свята вінничан та гости міста запрошують завтра, 29 жовтня, на екскурсію. На вас чекає цікава екскурсія у музеї трамвая та депо. Потім екскурсанти вирушать у невеличку подорож старовинним трамваєм Гота Т-57, виготовленим 1957 року. Для участі у заході варто зареєструватися на Facebook-сторінці «Музей Вінницького трамвая». Кількість обмежена. Марки часів УНР, ЗУНР, Гетьманату і Директорії, а також сучасні марки Незалежної України, які існують в єдиному екземплярі, можна знову побачити у Вінницькому музеї української марки імені Якова Балабана. Це єдиний музей історичної філателії, де представлена найбільша колекція українських поштових мініатюр у світі. Новинкою відкриття стала марка «Бойовий гусак-льотчик. Вартові українського неба», яку створили за мотивами відомої роботи вінницької майстрині Наталії Дремблюхи, виготовлення яких замовив Офіс туризму Вінниці. У вільному продажі їх не буде. Переглянути філателію можна щоп'ятниці та щосуботи з 12 до 18.
понад півстоліття Марія Федорівна ходить цією дорогою на роботу. Вінницькому планетарію жінка присвятила найкращі роки свого життя. Він став другою домівкою. Ці стіни були свідками першого кохання, народження діток та вдячних відвідувачів друзів. Що буде астрономом, Марія Федорівна вирішила ще у 10 класі, надихнувшись місцевим викладачем, який захопливо розповідав про Всесвіт. Потім були історичні польоти Гагаріна та Валентини Терешкової, після яких Марія Федорівна хотіла підкорити космос і записалася на курси парашутистів. Але після невдалого приземлення професія космонавта залишилася в минулому. Тоді вирішила закохувати у зоряний всесвіт вінничан. 1968 рік. Ось тут підпис є. Тобто я вже півроку пропрацювала в планетарії, в фойє. Скільки вам тут років? 68-й, я 42-го, це 26 років. Ось зима планетарій, зимовий 68-й рік. А це 67-й, п'ємо чай, гріємось в планетарії. Була молода, енергійна і лазила по деревам, фотографувала різні краєвиди в парку. Юна, тендітна, грайлива і завжди з посмішкою. Такою себе запам'ятала Марія Федорівна у молоді роки. Робота в планетарії для неї була захопливою та відповідальною, адже цікавість до науки підігравали льотчики-космонавти. А тоді були польоти перші в космос, так що кожен учень, зараз мріють стати там бізнесменами, наприклад, комп'ютерщиками, так, а тоді всі мріяли полетіти в космос, бути льотчиками-космонавтами, так що у нас дуже зал був переповнений. Тоді були якраз перші польоти на Венеру. Про Венеру що говорили? Що там такий клімат, який був на Землі мільйони років тому назад. Ростуть там деревовидні папоротники, хвощі, а виявилося, що там температура плюс 480 градусів. Так що я запам'ятала, моя перша лекція була «Таємниці красуні Венери». Всі свої лекції Марія Федорівна розповідала по пам'яті. До них готувалася годинами. Замість комп'ютерного обладнання тоді були діапозитиви. Я одного разу пам'ятаю, географа не було, була в відпустці, замовили Африку. Я всю ніч сиділа, читала, шукала слайди, щоб підібрати про Африку. Так я так підготувалася, і раптом вони вранці телефонують, що вони не зможуть до нас прийти. Так бувало і такі випадки, як казала наша теж була лектор Надія Іванівна Почапська, що якщо нам замовлять на завтра, сьогодні замовлять про китайську мову розповісти, то ми підготуємось. Зараз Вінницький планетарій визнаний найкращим в Україні. У 2013 році його капітально відремонтували і подарували йому друге життя. Тут можна побачити зорі за будь-якої погоди, полярне сяйво, затемнення місяця та сонця, а також помандрувати до Північного полюсу і на екватор. Вже понад півстоліття Марія Федорівна проводить такі тури у космос і каже, ні на хвилинку за все життя не задумувалася про зміну діяльності чи місця роботи. Справа в тому, виходять відвідувачі, і кожен майже дякує, дякує. А ось недавно, пам'ятаю, підходить до мене якийсь чоловік, десь років 50-60, і каже, я лікар із Чернігова, переселенець. У нас немає планетарію, до речі, лише в 5 містах України планетарій. Я кажу, третій раз до вас приходжу, мені так подобається. Марія Федорівна не тільки легенда планетарію, вона ще й зірка телебачення. Вже більше 10 років кожного ранку є астрономічні прогнози на телеканалі «Віта». У світанку дивиться вся Вінницька область. Її впізнають на вулиці і завжди питають поради. Змінилися абсолютно всі співробітники, тільки я, да, динозавру, залишилась одна. Весь час мене запитують, яка буде погода, яка буде зима. Ну і найбільше запитання, коли закінчиться війна. Марія Федорівна вірить у цифри та вважає, що вони мають особливе значення. Те, що вона стала успішною у своїй професії, завдячує долі і астрономічним підказкам. Адже народилася жінка в один день із Коперником. Тому впевнена, шлях, яким пишається, вибрала правильний.
Вітаю вас, дорогі вінничани. Сьогодні поговоримо про те, як допомогти дитині адаптуватися до нової школи. Найперше, потрібно зрозуміти, що розклад і щоденний такий режим має бути максимально схожий до того, який дитини був вдома. Да? Тобто, найкраще це записати його на аркуші паперу і тримати десь поблизу на видноті. Також важливо організовувати повноцінний сон, харчування, відпочинок, ігри на свіжому повітрі. Це така основа, яка допомагає адаптуватися швидше і знизить стрес. Далі важливо розуміти те, що дати дитині розуміння правил в нових умовах. І також прояснити ситуацію на сьогодні і дати бачення майбутнього. Це дає можливість дитині так більше заспокоїтись і вже рухатись поступово до нових умовах. Також ще дуже важливо це познайомитись з школою, дати розуміння план, територіальне знаходження, а також з новою вчителькою. Так? Ще важливо дотримуйтесь звичних ритуалів. Тобто це може бути спільне чаювання чи спільна вечеря, яка зблизить родину, дасть відчуття підтримки і близькості. Да? Дуже важливо говорити з дитиною, щоб вона розуміла, що ви поруч, що ви її підтримуєте, давати їй можливість таку, ще дуже важливо це обіймати. Кажуть, 15 обіймів в день, щоб людина відчувала, що її люблять. Для дитини це саме 15 обіймів, для дорослого 7. Тому обіймайте своїх дітей, любіть їх. Дуже важливо, щоб дитина почала вивчати іноземну мову. Це дасть їй можливість швидше адаптуватись і також буде розвивати її. Дуже важливо, щоб школу дитина почала відвідати не одразу. Дайте їй хоча б тиждень адаптуватись в нових умовах, на новій території, да? Тому що це буде занадто великий стрес. І бережіть себе і своїх рідних, турбуйтесь про своє ментальне здоров'я. На все добре. Наше місто, як завжди, багато на культурні події, про які просто зараз вам розповім. Отож, якими заходами розфарбувати свій тиждень та які занотувати на майбутнє, слухайте. 28 жовтня о 17:30 у театрі Садовського відбудеться вистава «Політ над гніздом Зозулі». Вона змусить замислитися над собою, громадськістю та життям у цілому. На сцені маленька модель зовнішнього світу, у якій усі пацієнти не живуть, а просто існують. Проте одного дня з'являється МакМарфі, і налагоджене життя лікарняного колективу та пацієнтів іде шкереберть. Тому глядачі спостерігають два конфлікти. З одного боку – одвічний конфлікт людини і суспільства, з іншого – зображення хиткої та нестабільної сутності людського «я» та шляхи її подолання. Погодьтеся, є над чим задуматися. А ви подивитеся і зробите свої висновки. Ціна квитка від 100 до 200 гривень. 28 жовтня о 18:30 на сцені Вінницької філармонії дебютує молодий, але дуже перспективний диригент із Львівщини Маркіян Шалигін. Нині на його рахунку співпраця із відомими оркестрами та солістами України, а також участь у міжнародних фестивалях. Разом із дебютом молодого диригента на сцені Вінницької філармонії відбудеться й прем'єра 6-ї симфонії Людвіга ван Бетховена. Ця музика заспокоює найтривожніші наші переживання, адже вона наскрізь просякнута умиротворенням і спокоєм. А це саме те, що нам так усім потрібно у цей нелегкий час. Вартість квитків від 80 до 120 гривень. Надзвичайний Сергій Асафатов 7 листопада о 19:00 у театрі імені Садовського з великим сольним концертом у Вінниці на підтримку ЗСУ. Огорнуті його особливим тембром і красою дивовижних пісень, глядачі будуть разом гойдатися на хвилях позитиву та драйву, добра і світла, головних життєвих істин і якісної української музики. Квитки від 270 до 440 гривень.
Незабутня година радості 11 листопада о 19:00 у концерт холі Монбланк всім подарує всесвітньо відома комедія для дорослих, про що мовчать чоловіки. Це сучасна яскрава вистава у жанрі стендап про любов і стосунки чоловіків і жінок, що скорила весь світ. Ця вистава є хітом-рекордсменом на Бродвеї, перекладена 35 мовами і шаленим успіхом йде на найпрестижніших сценах світу. Буде талановито, щиро, надзвичайно гучно і до сліз дотепно. Квитки від 270 до 440 гривень. Цікаво, проводьте своє дозвілля та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Чуєте? Спускайтеся до укриття. Бережіть себе. Все буде Україна. Це все, що я для вас сьогодні підготувала. Залишайтесь на телеканалі Віта та, звичайно, переглядайте перевірені новини. Ну, а я з вами буду прощатися, буду бажати вам гарної мирної п'ятниці. Бережіть себе. На все добре.